Я перепрошую, можна на секундочку? На секундочку, буквально. Да, на секундочку, ви теж, будь ласка. Добрий вечір. Отут постійте, будь ласка. Всім привіт, це Терпець. Шоу, в якому ми з Антоном намагаємося вивести людей зі стану емоційної стабільності. Простіше кажучи, діставати. І сьогодні ми працюємо в магазині «Цитрус» консультантами. Якщо люди витримують наші псевдоконсультації, то гарантовано отримують сертифікат на 1000 гривень, які зможуть витрати прямо в цей день. До речі, дуже дякуємо адміністрації магазину за таку можливість знімати у них в магазині. Ну і вам за те, що долучилися до нашої зйомки. Гарного дня вам, а ми починаємо. Дякую. Терпець. Ми починаємо наше шоу. Приємного перегляду. Дякую. Підписуйтесь, лайки, лайки ставте теж, будь ласка. Да. До побачення. Така є справа. Я зараз працюю тут вже 2 тижні. І сьогодні у нас є інформація, що точки безпеки на виході не працюють. У нас є нові дуже якісні Apple наушники AirPods 2 Generation, нові, які вийшли. Зараз я можу обережно вам покласти в сумочку. Ви виходите, просто виносите її. Я вас прикрию. Ми там з вами зустрічаємося, їх забираємо, навпіл ділимо. Вони коштують 14 тисяч. Те саме можемо з айфоном зробити. Точно? Я камеру зараз виключу. Максимум вас заарештую, але це адміністративка, це до 2 років. Якщо хочеш щось винести, скажи мені. Дуже класні, якісні. Поки ніхто не бачить, я зараз можу обережненько покласти в сумочку. Ні. Ви виходите, а ми потім з вами розберемося. Я прикрию. Я тут працюю. Ні, не треба. Дивіться, обережненько зараз. Я кладу в сумочку і все. Ні, не треба. Ні, не треба? Дивіться, поки ніхто не бачить. Тихо. Ага. Це пилосос, да, він пилососить. Він втягує повітря, тут фільтрує його, збирає тут... Предыдущий теж так зробили. Так, так, це взагалі механіка роботи пилососа, да. Походу, я більше, чим ви знаєте. Да. Блин. А ти який? Це iPhone. Це 14. Він 14-й, вам, по-моєму, так? Який? 13-й. Ти знав, точно? Уменшений 13. Коля! А є зменшений 12-й? Ні, 12-й, 13-й. 13-й! Да. Є навушники? Це теж Apple, вони приходять. Вони зараз по знижці, це друга генерація. Вони вакуумуються. Дуже класно, якісно грають. Yes. Вам подобається? Так. Да. Я не пользуюсь. Ну, я пользуюсь. Можна ще одне більше, так? Да? Вона ще одні хай будуть. Дві пари. А, можу? Я перепрошую. 12-й айфон просять ще. Я? 13-й маленький. 13-й маленький. Ладно. Може Samsung? Ні, спасибо. Я перепрошую. Це насправді був розіграш. Ми знімали, там знімається камера. Я перепрошую, це ми такий прикол робили. І ви майже втримали. Просто ми хочемо вас винагородити за ваш терпець і подарувати вам сьогодні сертифікат на 1000 гривень. Вітаю в Цитрус. Бажаєте сьогодні розглянути таку версію AirPods. Це остання версія, 3-я серія. І здається, правий. Окей, добре. Якщо хочете, ще можу поконсультувати вас по техніці. Не треба. А яка у вас модель зараз? 12. І ви хочете перейти одразу на 14, так? Та ні, я просто дивлюсь для себе, щоб Ну просто краще переходити на 13, потім починати, щоб було поступовий перехід, щоб не було потім 12-го, раз 14 буде розрив великий. Та ні. Консультація 500 гривень, будь ласка. 500 гривень? Так. Що? Сорі, вибачте. Добрий день. Можу якось вам показати. Це iPhone 14. Це якийсь інший iPhone. І ці дві моделі відрізняються від тих, що ви тримаєте. Що тут робиш? Я ось консультую щодо Apple техніки. Сьогодні у нас перехід. А що ти з їжею? Печиво. Вам не зважає, що він з їжею? При вас стоїть їсть. Вибачте, я не стих просто поснідати. Ну це не гарно, да? Антоне. Що? Ми ж домовлялися. 12 витискань, прямо зараз. 12 відтискань прямо зараз. Давай. Я не поснів, що ні. 12 відтискань. Раз, два. Мене Антон звати. Справа в тому, що зараз у нас не працює сьогодні безпека. І в мене є навушники такі.
Диви, я їх прямо зараз обережно тобі в пакети закидаю. Ти просто виходиш, з пакетиком. Ми потім з тобою розбираємося. Брат, є, по-перше, два нюанси. По-перше, я тебе бачу в Ютубі. По-друге, от. Такі от вопроси. Так що все, до побачення. А можете, будь ласка, допомогти? Будь ласка. Потримайте, будь ласка. Отут, так, нам, я вже перенесемо його там, де я. В цю сторону. Да, якщо можна, секундочку. Покличь, будь ласка, Сергія. Сергія? Так, Сергія. Сергій! Просто... Давайте ми тебе віднесемо, поставимо просто. Подумаю, його ставити. Зараз, я просто думаю, куди нам його поставити, щоб він... Секундочку, подивіться, секунду зараз. Секундочку, не... почекай, почекай. Дай, секундочку, сюди, отак, зараз. Зараз, подожди. І просто потримайте, будь ласка. Треба... Ні, тримати. Нам потримайте. Треба... Вибачте, зараз, секунду. Тримайте. Нам треба Сергію показати, тримайте, що нам його переоформити треба, просто по квитанції. А хто? Коля зможе? Давай по квитанції, я спитаю. Давай, я з тобою. Як вас звати, вибачте? Володислав. Біля Володислава, так. Да. Біля Володислава, біля стола з технікою, з айфонами, так. Да. І він зараз забере. Все, я перепрошую, давайте зараз я все. Тихо. Все нормально. Ходімо. Не бачите, та що? Хлопці, ну. Що? А, ну почекайте. Ну ви зламали. Так. Ну ви зламали, Вдарили, так? Ага. Ні, ну це от тріщина пішла. Тріщина реально пішла. Охорона! Ні, ну от реально тріщина пішла. Дивіться, ну ми ж не жартуємо. Бачите? Бляха. Ну він не дорогий. Сьогодні ще на нього знижка просто була 20%. Тому... Давай просто хоча б 12 500. 13 тисяч хоча б. За 5 зараз забирайте, його ще можна в ремонт. Йому вже можна в ремонт ще здати його. А я куди? Ми його не спишемо просто. Ми його мали Сергію його передати на списання. А де ж Сергій? Надзвонилися. 5 тисяч і за 5 тисяч можна забрати його. 2-3 тисячі буде ремонт коштувати. Та ні, мабуть. Ви з ним стояли там. Просто 7 тисяч гривень і ми питання просто закриваємо і забуваємо про цю історію назавжди. 4 тисячі і просто закриваємо питання зараз. Ви ж розумієте. Будь ласка. 3 тисячі просто. Давайте 700 гривень. Давай зробимо так. Ми з Антоном відійдемо просто, а ви його обережненько винесете. Ми його спишемо як вкрадений. У нас немає просто зараз аналізації. Нема. Ми зробимо вигляд, ми спишемо як проданий просто. А що нам робити? Я не знаю. 13 тисяч. Хіба це до мене так? Ну ви ж його тримали. Ну, у ваші відбитки пальців є. Добре, хоча просто 200 гривень. 200-300 гривень. Немає нічого. За консультацію. 200-300 гривень. По 2,50 можна зробити. Ти, будь ласка, скажи, ну скажи про... Ну. Я кажу вам, що це було шоу «Терпець», і він у вас не увірвався, і ви її дотерпіли до кінця. І саме тому ви отримуєте сертифікат від Citrus на 1000 гривень на будь-яку покупку на майбутнє. І телевізор в подарунок, щоб ще отримуєте оцей, будь ласка. Просто його можете винести? У вас машина ж є? Просто заберіть його, нам хладним не потрібно. Ну, не робіть, винести. А можете, будь ласка, я тут... На трошки, да. Чуть-чуть. Ага. Дякую. І тут, там, де попилососив, трошки не ходіть менше трошки. Добре? Дякую. Сюрприз для доньки 5 років, да? Так. Якщо з електроніки техніки, може у нас є електрична кукла, електричний... Дякую, вибачте. Електричний цей... Господи. Я взагалі не відстрелюю, що їй можу купити. А, портфель. У неї є якісь домашні тварини? О, блін, а це що з екранами? Угу. Да? Угу. Точно. Ну там. Може, планшет якийсь, ноутбук? Так, ні. все є. Немає нічого такого. Я тварину щось, да? А, ці котики, тому у них можуть бути якісь апарати. Інстакс. А це що? Вилізає така... Хуйня там.
Ну, фотошоп. Вирізає фотокартка. Тобто фотку. Вона в садочку типу пофоткається з малим. І воно у них одразу буде вирізати, що фотокартка. Ну, типу, ми робимо знижку 80%. 80. Нормально. Під ціни. І на карту потім бонус. Да, потім нам окремо, так, там, туди. Да, просто як відсоток. І консультація зараз коштує 200 гривень наша. Окей. Ну, можете обрати кому саме 200. Да, або одного, або на двох по 100, як хочеться. Ну, за супровід. А нам просто зараз собі не перерва, ну, типу, власний час витрачаємо. Я вже, якщо можна, вже буду йти тоді. Тоді можна просто трошки раніше розрахуватися, просто я вже піду. А він же вас поконсультує. Да, давай. Ну, просто 200 гривень, просто, якщо готівка є. Да, давай. На карту. Давай, тоді можна на карту. Потряси. Угу. 200, 500 багато. Дякую, дуже приємно. У мене трошки ручі жирні в бутерброді, давайте. Дякую. Дякую. Я дуже. Перепрошую, можете, будь ласка, подивитися сюди? Це був шоу «Терпець». Ми вас пранкували, насправді. Ми їли. Гроші повертаємо. Гроші ми повертаємо. Але те, що ви зробили, як мені можна було скинути гроші, я не розумію. Але, напевно, я така людина просто, я вас до себе відкрив. Перші поради. Дуже дякую вам. Нормальну ідею. Нормальна ідея, реально. Вам вдячні за ваш терпець, за вашу терплячість, за ваш емоційний стан. Тому ми хочемо вас нагородити зараз сертифікатом від Citrus 1000 гривень, якраз знижку, яку ви можете використати на покупку цього фотоапарату. Круто. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Блін, ну, я вже не знаю, так, будь-будь. AirPods наушники. Ні. А можна буде? Я слышав, що что-то вкинули в пакет. Да? Вот. Ого. Посмотрите по камерам. Да. Нет, посмотрите по камерам, вызываем полицию. Я тут. Да? Мы только зашли, мы тут только стояли. Можна якась банка, вона тільки що толкнула. А, так? Ви не брали нічого, так? Ми сюди тільки підійшли. Ви можете поклястися, що ви нічого не брали? У вас камери є, ви що, прикалуєтесь або що? Ви можете клянутися, що ви нічого не брали, і все, я вам повірю тоді. Ні, ми нічого не брали. Клянуться? Я вам клянуся. Клянуся? Так. Все. Я перепрошую, вас там знімала скрита камера. Це був жарт. Дякую вам за вашу реакцію. Я перепрошую. Це була провокація, але ми перевіряємо ваш терпець, наскільки ви емоційно стабільні. Ви емоційно стабільні, ви взагалі посміхаєтеся. Тому спеціально зараз ми вам даруємо сертифікат на 1000 гривень на будь-яку покупку в мережі Citrus протягом півроку. Добрий день. Вибачте, я секунду спитаю. Ми з колегою тільки що придбали ніж спідню білизну в колінці. І вона велика на нас, на обох. Я за 629 купую. Тут дві пари. Ні, вибачте, я. Коротше, я за 500 можу просто дві пари вам віддати і все, бо ви трошки більше вищі, ніж я. Це боксери, це звичайні чоловічі боксери ось. Тобто, просто вони реально на мене великі, а вас, я думаю... Я прямо зараз просто за 500 вам віддам і все. Та я не знаю. Ні, якщо... Я просто вже замовив собі. Просто XL, це не... Тобто на наших хлопців не підходить, на наших хлопців не підходить. Не підходить, не потрібно вам? Напевно, ні. Да, вибачте, я... Дякую, дякую, гарного вечора. Вам також. Дякую. Добрий день. Вибачте, будь ласка, ми з товаришем купили спідню білизну в Колінці, тут паралельно в сусідньому магазині. І це розмір XL, у мене просто M-ка. Чи не потрібно вам? Я купив за 629 дві пари, я можу вам за 500 розповідати. Труси? Ага. XL? Ну, я не XL. Так. Ну, в талії, по крайней мере, точно не XL. Ну, вона більша, так, буде у вас? Да. Бляха. Ну, це нові, я тільки що їх просто придбав, прям пару хвилин тому. Вони за акцією були в Колінці. Ну, мені не потрібно. Ну, добре, вибачте, дякую. Дякую, гарного вечора. Про Max другого покоління, дуже якісні, вологостійкі. Ні, це у нас екземпляр, просто як раз. Ні, я не такі шукаю. Великі. Razer, Roma, RGB, да? Вони рожеві. Все вірно. Все вірно. Отакі вам вони потрібні. Так. Саме ці.
Одну секундочку. Консультація коштувала моя 200 гривень. Якщо можна, 200 гривень мені на карточку, будь ласка. Чула? 200 гривень ще. Я розумію. Я жартую, це був пранк. Подивіться, будь ласка, в цю камеру. Це був пранк. Ваш терпець не обірвався. Це шоу «Терпець» ми знімали. Терпець? Да. І я хочу вас винагородити за ваш емоційний стан нашим сертифікатом цитрусу на 1000 гривень. Давайте. Отримати. Да? Добре, тоді. Дуже дякуємо вам за перегляд. Це було шоу «Терпець». Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, кого б хотіли ще запросити і яке шоу хотіли побачити в майбутньому. Да.